What's up, nigga? I know you on it. Контент заборонено слухати людям до 18 років. Я живу в ПГТ. Я трохи баректарщини та шароварщини. Голосую за легалізацію ядерної зброї. Лайтні, що ти наробив? Хуй знає. Що я наробив? Я їй палив без світла. Борустяк. Борустяк. Що я наробив? Я їй палив без світла. Борустяк. Борустяк.